Вирячивши вогненні очі, дихаючи полум'ям і димом, потрясаючи ревом пустелі і нетра, і вогненним хвостом замітаючи слід, летів дракон. Палахкотів над проваллями, звивався над прірвами, пролітав над диким безкиддям і нагло зникав десь у надрах землі. І раптом вилітав з-під землі далеко, мов пекельна потвора, потрясаючи реготом ніч. І розбігалися злякано сосни й смереки, кидаючись у розтіч. І гнали безвість луни, мов духи гірські. Розлітались по горах, стрибали у провалля, ховалися в нетрях. За ними летів дракон. То не фіктивна потвора з наївних китайських казок. І не легендарний дракон Далай-Лами, ні. То реальний, то єдино реальний, справжній дракон. Найбільший, найстрашніший з усіх драконів. Навіть Микита Кожум'яка не в силі б його подолати. На сталевих лапах, з вогненним черевом, залізною пащею, жахкотів він, немов щойно вилетів з пекла. 60 коробок вагонів, то як 60 суглобів у дракона. Спереду вогненоока голова, велетенський двоокий циклоп, надпотужний паротяг. На тендері прожектор, довгий вогненний хвіст. Біля кожного вагона щетина багнетів. Наїжився ними дракон, мов їжак. Ні, мов дракон. І гнався зі скреготом. 60 суглобів дракона, то 60 рудих домовин. І у кожній з них повно проглинених жертв, повно живих мертвяків. Крізь загратовані діри дивилися тоскно гронам мерехтливих очей туди, де лишилась країна, осяяна сонцем, де лишилась вітчизна, озвучена сміхом дитинства і юності рано отятої, де лишилася мати, родина, дружина. У цілому ж то є етап, то є ешелон смерті. Дракон. І мчить він без зупинки, хряскотить залізними лапами, несе в собі приречених, безнадійних, змордованих. Хоче замчати їх у безвість, щоб не знав ніхто де і куди, за 3-9 земель, на край світу. Мчить їх у небуття. І нема того Кожум'яки. І ніхто їх не визволить і вже не врятує. Ніхто навіть нічого не знатиме і не почує про них. Ніч. Чорна, безмежна ніч. Іноді бахкає постріл. Другий. То вартовому вижається зрада чи утеча. І він несамовито, пронизливо кричить і стріляє навмання у метушливі тіні смереків стовпів. А може йому самому страшно? Може йому моторошно на хвості цієї диявольської комети? Утікають кілометри, десятки, сотні, тисячі, а дракон все летить і летить вперед, у невідоме, у чорну сибірську ніч, на край світу. Так не ходить жоден експрес. Так ходить лише цей етап, цей дивовижний ешелон смерті. Фантастичні і реальні, дивовижні аксесуари нерозшифрованої, жаскої легенди, таємничої легенди про зникнення душ.